Канадець Бенджамін Вонг Вонг – фотограф-чародій, який обожнює робити зі звичайних світлин шедеври. Він створює зображення з соціальним підтекстом, який розповідає про актуальні проблеми сучасності. Останній його проект вийшов за рамки фотографії та став арт-об'єктом. Бенджамін створив інсталяцію із понад мільйона пластикових соломинок, які небайдужі збирали півроку. Проект назвали «Соломинко-апокаліпсис». Волонтери витратили 2 тижні на миття і сортування соломинок за кольором. У вмілих руках фотографа різнокольоровий пластик перетворився на штучну хвилю заввишки понад 3 метри. Навіть з екологічної трагедії можна створити щось красиве та унікальне.